Об 11-й годині біля маніпуляційного кабінету черга. Отримати щеплення прийшов не тільки медперсонал, але й інші працівники. Анатолій Дунець, інженер з охорони праці, вакцинується першим. Працівники всі повинні заботитися за особисте здоров'я, а працівники, які працюють в медицині, тим паче. Лікар-травматолог Микола Куций розповідає, щеплення від грипу робить за планом. В цьому світі давно вже признано, що щеплення рятує від багатьох негараздів. Медсестра Юлія Стельмах проводить щеплення в маніпуляційному кабінеті. Розповідає, за якої температури зберігається вакцина. Плюс 2, плюс 8. Але коли приходить пацієнт на щеплення, ця вакцина має набрати кімнатної температури. Перед тим, як має прийти пацієнт зробити щеплення, він має поміряти температуру, оцінити загальний стан. Юлія Стельмах додає, планує вакцинуватися сама. За її словами, працівники лікарні перед щепленням можуть звернутися за консультацією щодо стану здоров'я до лікарів. Лікар-консультант поліклініки Надія Лазаренко каже, для працівників закладу вакцини є безкоштовними. Додає, коли слід проводити щеплення від грипу, якщо до цього зробили інші планові. Інтервал між той вакцини, там, допустимо, дифтерія і грипозної повинен бути місяць. Імунітет розвивається на протязі місяця. Завідувач дитячої поліклініки Ігор Бойко каже, всього вакцин їм передали 58, але охочих вакцинуватися виявилось більше. Потреба така існує і у нас є в планах закупівлі вакцини для персоналу. Лікарі знаходяться на передовій ланці надання медичної допомоги, і вони знаходяться у групі ризику серед захворюваності на сезонний грип і інші інфекційні захворювання. За словами Ігоря Бойка, на вакцинацію лікарів витратили 10,5 тисяч гривень з бюджету лікарні. Діана Колесник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.